На Вінниччину суне аномальна спека. Найближчими днями позначки термометра піднімуться до майже 40 градусів тепла. Спеку спричинить тропічне повітря, яке насувається з Північної Африки. Протримається така задуха протягом всього тижня. На 3-4 градуси знизиться температура аж з 15 липня. У відділі оперативного реагування міської ради «Цілодобова варта» закликають вінничан перечекати спеку та без потреби не виходити з дому. 10 числа це буде десь в день 31-36 градусів, а 12 по 15 число там може бути від 34 до 39 градусів тепла. Такі температури неприйнятні для нашого району, вони впливають на самопочуття людей, на роботу комунального транспорту, на виникнення пожеж –